Кропивницький лідер за умовами для започаткування бізнесу. Таке дослідження провели представники програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Моніторинг здійснювався в січні-вересні 2020 року серед 24 обласних центрів держави. Результати дослідження засвідчили, що в Кропивницькому найдоступніша процедура реєстрації бізнесу та високий відсоток підприємців, які юридично оформили свою діяльність. Торік власну справу там відкрили понад 5,5 тисяч ФОПів. У мерії високий приріст підприємців пов'язують зі сприятливим бізнес-кліматом у місті. Дослідження формувалося на підставі інтерв'ю з бізнесом, тобто було опитано більш ніж 5 тисяч представників бізнесу з 24 міст, а також використовували статистичні дані та інші дані з відкритих джерел. Це добре, це свідчить про те, що в нашому місті можна розпочинати бізнес, у нас дуже швидко проходиться реєстрація бізнесу, це надходження до нашого бюджету, і з якого здійснюються видатки на поліпшення інфраструктури в нашому місті, якою користуються і представники бізнесу, і жителі нашої громади.